Ну і центр протидії дезінформації почне свою роботу вже найближчим часом в Україні. Він має стати міжнародним хабом протидії пропаганді та дезінформації. Про це заявив президент Зеленський на форумі «Україна-30». Які ще заяви там лунали, розкаже вже Олена Ревінська, кореспондентка «5 каналу», яка відстежує цю подію. Отже, Олена розказує, як ще пропонують боротися із дезінформацією в Україні. Володимир Зеленський, президент України, який відкривав сьогоднішній день і сьогоднішній форум, значну частину свого виступу присвятив саме свободі слова та безпеці в інформаційному просторі, вкотре нагадую, що під час 7-го року війни Росія, окрім військових дій на українському сході, провадить і війну в інформаційному просторі. У цьому їй допомагають і проросійсько налаштовані блогери, як зазначив Володимир Зеленський, лідери думок з Іспанії. Ну, себто, як ми розуміємо, це був натяк на Анатолія Шарія, якого СБУ, до слова, оголосило у розшук. Так само Володимир Зеленський нагадав і про заблоковані канали, каже, це один із способів, коли проросійського мовника варто і треба закривати, адже вони наносять шкоду Україні. Також наголосив Володимир Зеленський і про світовий рівень, де Україна має звучати, що ще він анонсував, пряма мова далі. Сьогодні Україна знаходиться на передовій, зокрема і на передовій боротьби з пропагандою. В Організації Об'єднаних Націй я виступив з ініціативою створити в Україні центр протидії дезінформації. Найближчим часом він розпочне свою роботу і в майбутньому має стати міжнародним хабом протидії дезінформації та протидії пропаганді в усьому світі. Потім під час панельної дискусії, сесії, до якої долучилися і міністр культури та інформполітики, секретар РНБО, журналісти та міжнародні діячі, вкотре всі повторювали тези про інформаційну безпеку, про те, як варто відслідковувати та перекривати канали російського інформування в Україні, адже це шкодить нашій державі не менше, ніж кулі ворожі. Зокрема, Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки оборони, також згадав про заблоковані канали. Також наголосив, що санкції у майбутньому можуть торкатися і тих осіб, які будуть захищати не інтереси нашої країни. Ну і, власне, як і президент, повторюють, що потрібно перевіряти інформацію, розвінчувати фейки, а також навчати від найменших поколінь, у школах впроваджувати певні уроки та дисципліни, так і працювати зі старшим населенням, котрі дуже часто довіряють усьому, що до них несеться, по-іншому не можна сказати, із проросійських каналів. Ну і, власне, що ще сказав секретар РНБО, пряма мова далі. Для того, щоб вводити санкції, Ради нацбезпеки і оборони потрібні аргументи. Як тільки ці аргументи з'являються, ми працюємо останні вже 8,5 місяців, дуже наполегливо вивчаємо всю ситуацію, те, що стосується інформаційного простору. От. І я думаю, що найближчим часом будуть з'являтися результати роботи, та, яка проходиться в тиші. Також Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами каналів наголосив про зустріч у нормандському форматі. Вона, до слова, мала відбутися у квітні. Але він сказав, якщо зустріч не відбудеться, він планує із кожним лідером країни зустрітися особисто. Про що буде говорити, стане вже відомо далі. А поки ми лишаємося тут і будемо відстежувати події форуму, присвяченому медіа, туризму та свободі слова. Катю. Дякую тобі, Олено. Це Олена Рибінська, кореспондентка «5 каналу». Вона перебуває в Парковому, там триває форум «Україна-30». І сьогоднішній день присвячений боротьбі з дезінформацією, власне, про що говорив президент.